Chwała Jezusu Chrystu. Serdecznie witaję Was, poważane siostry i braty, na naszej duchownej zustreczy Голос Души. На хвалу Божию под опекою слуги Божого Едварда Войніловича. І сьогодні особливо ми схиляємо чоло перед таким днем, а менавіта 10 соковика, а у второк сповняється 30 днів після відходу до Господа Його Екселенції біскупа Казиміра Великосельца. Wieczne spoczywanie daj Jemu Господи, a światło wieczne niechaj Jemu świecić. Голос і Його голос сумління, бо Он, менавіта, як сказав шановний архібіскуп Тадеуш Кондрушевич на похованні в Пінській дієцезії, що святой пам'яті біскуп Казимір Великоселець, і Он, і Його голос сумління сьогодні для нашого сучасного покоління. Муж молитви і дійності, помер на посту обов'язків. Моцно підкреслив архібіскуп Тадеуш ці слова. Велика страта для парафії в Гомелі, дієцезії і всього локального костьола в Білорусі. Нас покинув муж молитви, який на протягу многих років був руховиком живого ружанця мужчин в костьолі святих Симона і святої Олени. Ще ми відаємо його завсьодне набоженство в костьолі, присутність і адорації в каплиці Матері Божої Буславської. Ми справді смуткуємо, бо часто з ним зустрічалися, розмовляли, слухали наставлення і завсюди отримували Божє благословення. Його постійна, годинами адорація на святейшого сакраменту каплиці. У його був свій покой в червоному костьолі на 3-му поверсі, де жили святари, скромний, тихий, доступный кожному. Что можно сказать о таким взросте и материальной бедности будовал костел у Гомеле, что и подорвало его здоровье. Его много разов обманывали фирмы, предпринимальники, не дотримливали слова, кидали, попросту говорячи. З некоторыми представниками відбувалися зустрічі навіть на плебанії Червоного костьола. Одні нерви. Серце не витримало. Так. Помер на посту своїх обов'язків. І ось 10 соковика сповняється 30 днів, як його не стало. Вічна йому пам'ять на землі і божська взнагорода на небі. І ось течення льосу. Ровно праз місяць, 10 красовика, будемо означати 10 років, як будівничий костьол святого Симона і святої Олени Едвард Войнілович був признаний і об'явлений Ватиканом слугою Божим. Біскуп Казимір, ти, який не побоявся і поблагословив пілігримку копій Богородичних образов вокруг Білорусі з надією оборони від коронавірусу, пожару і війни. І пілігримка щасливо відбулася. Дякуємо тобі, шановний брат, біскуп Казимір. Образи благословив, копії наших санктуарів образов Папа Францишок в Ватикані на площі Святого Петра. Образи благословили біскупи і митрополіти Італії, Польщі, Литви і Латвії, где сузирали и молились
десяткі, сотні тысяч вернікаў тых краінаў, а па тэлебачанні, радыё ядналіся ў пашане перад абразамі санктуарыяў Беларусі мільёны вернікаў і людзей добрай волі. І ты, экселенцыя, які праз паўгады пасля паблагаславіў пілігрымаванне тых жа марыйных і ўжо намоленых і благаславленых іерархаў паўсюднага касцёла абразоў да кожнай парафіі Беларусі. Ужо 5-й год, чэрвені месяцы будзе 5 гадкоў, як копіі марыйных абразоў пілігрымуюць з парафіі да парафіі. Перед нами яшчэ многа парафій, 2 дыяцэзіі, Гродзенская і Пінская. У дадзены час копіі марыйных абразоў пілігрымуюць з парафіі да парафіі Віцебскай дыяцэзіі. Час да 2033 года, года Господняга. Паважаны бішкуп Казімір, мы верым, што дзякуючы тваёй смеласці і заступніцтву перед Богородицаю мы выслужылі гэтую ласку, што вось гэтая кніга, якая ёсць храналогія і храналогія пілігрымавання па парафіях Беларусі. І вось пачатак гэтай кнігі. Вітай, Марыя! Пілігрымаванне копій цудадзейных марыйных абразоў па парафіях Беларусі. Пачатак 12 чэрвеня 2021 год. І словы экселенцыі бішкупа Казіміра. Ад усяго сэрца благаславляю перегринацію абразов Маці Божай па парафіях па Беларусі. Бішкуп Казімір Великоселец. Вось такая у нас живая памятка, не толькі памятка, бо гэта жывы дух пілігрымавання яшчэ будзе далей 33-го году. І бішкупа Казіміра благословленне трывае. Экселенція духовна присутнічає з нами. Тому, шановний бішкуп екселенція Казімір, дякуємо тобі за твою сапраўды смелость, що ти благословив гэтую пілігримку і далі благословив на пілігримовання по всій країні. І тому звертаємося до тебе уже сапраўды з покорою і просим ласки Божої, твоего заступництва, нашей пілігримовальной такой направленности, ідучи за Богородицей. І тому нехай ласка Божия наповняє нас опекою Богородицы. Поважаний бішкуп Казімір, ми віримо і сподіваємося, що дякуючи твоєї смілості, заступництву перед Богородицею, ієрархи локального костела Білорусі так і дадуть згоду на присвоєння копіям марійних образов статус отпустовия. Заступися за нас, на якую чекає конгрегація до справ культу Ватикані, каб люди, які сустракають, моляться перед ними в своїх парафіях, змогли отримати відпусти, особливо старейшого взросту і хворі. Люди, які ніколи не зможуть бути в тих санктуаріях з різних причин, далеко, недохоп транспорту, сродків, старость, хвороби, праця, обов'язки. Як Слово Божие праз інтернет
цяпер даступна кожнаму чалавеку. Так няхай і дар ласкі Божай, адпуст, будзе даступны праз наведванне марыйных абразоў у парафіях для людзей перед юбілейным годам 2033 год Бавителя, што напэўна ажывіць людзей да добрага, Божага і дасканалага. Марыйныя абразы ўжо 5 год пілігрымуюць па Беларусі і заслугоўваюць давер на ласку адпусту. Верым, што біскуп Казімір і надалей разам з намі заступаецца перад Айцом Нябесным і Найсвяцейшай Паннай Марыяй. Просім яго далейшай дапамогі, падтрымкі ў стварэнні новых мужчынскіх суполак жывога ружанца у парафіях ўсёй Беларусі. Все яго ведаюць і ведаюць моц яго сталай малітвы. Даверым яму все будучыя суполкі жывога ружанца, асабліва мужчынскія, каб на ўрачыстасці ў Буцлаве атрымалі благаславленне шаноўнага мітрапаліта архібіскупа Юзафа. Маці Божая, каралева святога ружанца, заступіся за нас. Прыміце Божае благословленне, благословленне Бога Всемагутнага, Айца і Сына, і Духа Святога, няхай сыдзе на вас і застанецца назаўсёды. Амин.